Так, представники оперативного командування привертають увагу до своєї акції. Вони агітують перехожих йти служити до війська. Стрілець-радіотелефоніст Юрій Білоконний запрошує до своєї військової частини батальйону охорони оперативного командування «Захід». Тут з метою для того, щоб розповісти людям про наш підрозділ та може когось залучити до служби за контрактом. Було підвищення грошового забезпечення. Зараз воно становить від 10 тисяч, в залежності від посади. З нового року Рівненський військкомат перетворили на територіальний центр комплектування та соцпідтримки військових. Там створили нову посаду – рекрутерів. Позавчора вони вперше вийшли в центр міста. Як будь-яка звичайна професія, будь-яка спеціальність потребує якоїсь реклами, агітації. Наше головне завдання – розповісти переваги наших військових спеціальностей. Зараз це привозить такий формат, який дозволяє потенційному кандидату самому обирати спеціальність, можливо, місце проходження служби, умови проходження служби. Пані Марія з чоловіком перші, до кого підійшли військові. Запитуємо подружжя, чи змінюють такі акції ставлення до української армії. Я пішла, навіть пішла б учитися. Я дуже мечтала з дитинства вчитися на військового, але мама послала заміж. Наші хлопці стали сміливіші. Вони якось стали захищати нашу батьківщину. Не то, що колись байдужість була. До намету рекрутерів за перші півгодини акції підходять більше 10 людей, але переважно пенсійного віку. Як от Степан Скриплюк, який живе поруч і вийшов подивитися на військовий намет. Я цікавлюся нашими зараз армійцями, як вони живуть, як мають, як служба їх. Служив небагато, але служив. Не на камеру військові кажуть, позавчора людей було більше. Тепер вирішуватимуть, чи варто переставити намет в інше місце. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.